16-му сторіччі була центральна частина міста Меджибіш, в 17-му і 18-му поруч були розташовані ратуша і трохи далі на схід торгова площа. Оскільки ця центральна частина Меджибіша мала дуже щільну забудову, тому всі ці площі мають під ґрунтом величезну кількість підземель, мурованих льох, входів, ну і також тут були побудовані підземелля саме для торговлі. На жаль, не проводились архітектурні археологічні дослідження, хоча зрозуміло, що тут величезна кількість підземних споруд, ну і не проводились геологічні дослідження. Ну і внаслідку ось цих порушень і склалась така критична ситуація, коли на цій площі почали масово утворюватися провалля, які фактично вже руйнують або частково зруйнували вже паркову зону.